Арсен Аваков гучно повернувся, сходив на канали Ахметова, записав відосик. Адресат – Володимир Зеленський. Страх убиває разом. Не бойтесь. Этим он угрожает Зеленскому. Думайте. Вітаю, я Олексій Братущак, і ми на Громадському без брехні та маніпуляцій з нашого боку робимо для вас найкращу аналітику, щоб ви були в темі. Цього разу в темі камбеку Авакова. Чи означає це відкриту війну з Зеленським? Чи буде в цій війні екс-міністр на одній стороні з олігархом Ахметовим проти президента? Ну і з ким і для чого Аваков веде політичні перемовини? Більше людей в темі? Менше чортів та янголів в українській політиці. Обычно концентрацию умных людей боятся или слабаки, или дураки. Вы из каких будете? Цей відос Аваков записав після численних запитів від українських журналістів, в тому числі від нас. Але ось ця відповідь була не медійникам, хоч прізвищ екс-міністр не назвав, але було зрозуміло – адресати – на Банковій. Ну, це не є загрозою. Це, скоріше, знаєте, таке подразнення. Він дратує певною мірою своїми заявами. І мені здається, що це така достатньо вдала інформаційна тактика. Він подразнює Офіс Президента, конкретних осіб, навіть називаючи їх на прізвище, там подаліка згадує і так далі. І він фактично їх провокує на зворотню реакцію. Аваков дає знак політичним елітам, що боятися вже не стоїть Зеленського. Він вважає, що Зеленський свій Рубікон перейшов. Коли ще влітку Авакова звільняли, то президентська команда побоювалася, що міністр почне війнушку проти них. Тоді все пройшло гладко. Але от минуло кілька місяців і почалося. Важливий момент. Тепер Аваков атакує особисто Зеленського. Якщо раніше він підкреслював, що він залишається лояльним до президента, але критикував Офіс Президента, опосередковано окремих осіб, зараз фактично він критикує владу як таку. Тоді він їхав на танку Міністерства внутрішніх справ. Зараз він має можливість перебувати в такому штурмовику і оцінювати ситуацію ззовні, оцінювати ситуацію з іншого боку, проводити таку рекогностировку на місцевості. Я от звернув увагу, що соратник Авакова, екс-радник міністра, використовує таку войовничу риторику. Тож моє логічне запитання було, то все війна? Це може бути як м'яка альтернатива тому, що відбувається, або м'які корективи того, що відбувається. І так само це може бути жорстка опозиція, в тому числі згадані вами там вуличні акції, інструментарій для політичної діяльності в демократичній країні доволі широкий. А от що ще може бути у цьому протистоянні, назвемо це так, то це умовні папочки Авакова. За 7 років, 7,5, як любить уточнювати сам екс-міністр, на чолі МВС він накопичив багато знань. І ця інформація може бути використана у протистоянні як компромат проти опонентів. Що в папці Авакова було і на кого? Насправді, звичайно, 7 років перебування на посту міністра внутрішніх справ дає людині багато, я б сказав, навіть при аналітичному складі, яким без сумніву володіє Авакові, аналітичному інструментарію, безліч інформації на основних фігурантів української політики. Якщо він почне викидати компромат на представників влади, ну це вже пряма війна. І тоді будуть відповідати, тому що, я думаю, на Авакова якийсь компромат теж може бути. Ну от перше, що згадується з папочек проти Авакова, це історія з так званими рюкзаками Авакова. А за 7-7,5 років подібна папочка може бути і не одна. І певну протидію атакам екс-міністра команда Зеленського вже розробляє. Мені звісно, що після іспугу в офісі президента состоялася робоча нарада, длинна, мощна і содержательна, во главе с Ермаком, Подоляками и прочими людьми, которые там занимаются медийной работой, и принято решение контратаковать. Пану Авакову зараз трошки почали закривати його так звану сіру конструкцію під МВС, якою він там
тому числі побудував за останні 7 років. І це його реакція. У команді президента припускають, що Аваков не окремий боєць умовного фронту проти Зеленського, а що він діє в рамках великої війни, яку проти влади розпочав Ахметов. І саме олігарху номер один президент через відосик передав ось таке попередження. Цьогоріч цю гру краще не починати. Бо крім вашого штучного дефіциту є цілком реальний наш дефіцит. Дефіцит терпіння. А коли у держави закінчується ангельське терпіння, у когось починається пекельний період. Можна перевірити це? Проте чи є Аваков гравцем політичної команди олігарха? На мій запит екс-міністр відповів, що свої політичні плани з Ахметовим не обговорював. Такі розмови веде лише з близькими соратниками. І взагалі Ахметова давно не бачив. Може, рік. Сам Ахметов у відповідь на питання «Радіо Свобода» письмово відповів, що поява Авакова на його телеканалах, а також ряду інших політиків – це запрошення журналістів цього телеканалу. Інші наші співрозмовники переконують, називати Авакова людиною Ахметова неправильно. Я не став би пробувати втиснути Авакова, і ви розумієте, і я думаю, всі, хто нас дивляться, там вже розуміють, що масштаб Авакова доволі широкий для того, щоб спробувати його закласти в якусь нішу канала Ахметова. Я б не робив висновок, що він вже, умовно кажучи, в театрі ляльок Рината Леонідовича, що це вже його персонаж, на його утриманні. Ні. Я думаю, що Арсен Борисович достатньо самостійна фігура, він грає в власну гру. Отже, серед усього пулу політиків на телеканалі Ахметова Аваков такий гравець, що може вести власну гру, а з олігархом можуть співпадати інтереси. Перший – глобальний. Валити Зеленського, змінювати владу, зокрема шляхом формування або входження в коаліцію в наступному парламенті. Це далека мета. Сьогоднішній спільний інтерес – валити РНБО. У Ахметова є інтерес в критиці Зеленського і головне – критика інституту санкцій. Критика РНБО, самого інституту санкцій. І тут Аваков з його знаннями, з якимось там, можливо, компроматом. Навіть оці згадки про те, що папочки давали за 5 хвилин до засідання, ну це теж важливо. Це дискредитація легітимності санкцій. От що таке РНБО? Для олігархів – загроза. Особливо після ухвалення закону про олігархів. А тим олігархам, чиї підприємства продовжували працювати кілька років на окупованому Донбасі, тим більше. Бо може постати питання фінансування тероризму – в цьому випадку. Для Зеленського РНБО це один зі стовпів його влади. І санкції на початку року витягнули президента з рейтингової ями. І ось на каналі Ахметова з'являється Аваков. І викриває Радбез. РНБО у нас превратилось на хайпі, абсолютно на хайпі. В ситуацію штампування санкцій, це було недопустимо. Це теж одна з причин була. Я не хотів в цьому участвувати. Потому что каждое РНБО, я приходил, я член РНБО, не маленький, не последний, как вы говорите, да? Я приходил и ждал. И мне за 5 минут до этого давали папочку. Я открывал папочку и внимательно читал. Потом поднимал голову и говорил, слушайте, а вот эта фирма сюда внесена, а на основании чего? Они говорят, как? Ну посмотрите, там есть оперативная справка. Я говорил, слушайте, ну оперативная справка, у меня таких справок полный стол завален. Они половина неправда, а половина их надо дорабатывать. Это на основании чего? Это гигантская проблема. Арсен Борисович, во-первых, подписал приговор СНБО политический. Просто взяв і підписав політичні приговори СНБО і Данілову. Заява Авакова спричинила інформаційний вибух. Пояснювати, що до чого, довелося іншим членам РНБО. Хочу цей міф розвіяти, такого не відбувається. Кожен орган працює у межах своїх внутрішньовідомчих нормативів. Працівники Служби безпеки України
підготовлюють і подають документи на розгляд Ради нацбезпеки і оборони заздалегідь. Ряд питань, які розглядаються в режимі таємне, вони видаються безпосередньо перед засіданням. У питанні з РНБО вже і самому Авакову згадали кілька речей. Перше, він так само списки подавав, зокрема, з помилками. Секретар РНБО, секретаріат, який готує документи, допускає 108 помилок в прізвищах, в транскрипції людей. Це їхнє офіційне повідомлення. Хто готував ці документи? Ну, заспокойтесь, будь ласка. Я секунду. Знаю, я знаю. Одну секунду, друзі. Зараз вам пояснюю. Ні. Авака. Пане Валентин, Авака, якого ми звільнили. Sorry. Я не виключаю, що може мати місце розслідування, як таке трапилося, чи дійсно були якісь корупційна падапльоха. Репліку. Друга історія, яку згадали Авакову, санкції на Медведчука. Ну, типу, якщо ти так проти механізму санкцій на українців, то чому голосував за блокування телеканалів кума Путіна? Давайте згадаємо риторику міністра тих часів. А чому Рада національної безпеки і оборони не показує документи на ознайомлення громадськості для того, щоб всі зрозуміли, що є правова підстава для закриття трьох каналів холдингу Медведчука? Коли президент Зеленський підписав указ, вводящий в рішення, важніше рішення РНБО, я с ним полностью солидарен. У него хватило политической воли и хватило достаточно оснований, законных оснований. Нині Аваков пояснює, що тоді з Медведчуком була пригранична історія, що йшлося, по суті, про роботу на ворога і проти держави. А от штампувати санкційні списки десятками – це не відповідає закону. Що стосується подальших ідей про санкції. Звичайно, ця ідея захопила. І це, знаєте, це той інструмент, який має працювати один раз і давати сигнал. Ну і ще один закид на адресу міністра. Санкції він перестав підтримувати в той момент, коли до списку потрапив його давній знайомий Павло Фукс. Це бізнесмен з Харкова, який входить до сотні найбагатших українців і мав російське громадянство. Міністр мог не голосувати, тому що він знає, ми знайомі майже 30 років. И он знает, что я не вру, там я никакой не гражданин России. Мне юристы мои показывают, что я даже не могу себе симку купить от телефона, там, я не знаю, заплатить за электричество, там, за еду. Ну, то есть я пока не понимаю, как с этим всем бороться. Авакова не влаштовував сам принцип закладання цих прізвищ громадян України в будь-які санкційні речі. Ми так само будемо боротися зараз із тими, хто шкодить, наприклад, державності. Це можна так красиво сказати, да, і взяти, зробити список громадян, які шкодять українській державності, і вписати туди всіх тих, хто мішає нам жити. Саме та історія з санкційним списком за участі Фукса і стала однією з останніх у стосунках президента та міністра. Невдовзі вони домовилися розійтися. З ким тепер буде Аваков? Слуги поспішили анонсувати новий політичний проєкт – блок «Рая». Об'єднання з старими політиками, про яке ми вже там тиждень бачимо, і в форматі такий блок «Рая», да, тобто Разумков, Аваков, Яценюк. Не впевнений, що це те, чого чекають і виборці його, і наші виборці, можливо, да, які там були його виборцями раніше. Точно є там великий антирейтинг подібних об'єднань. У Яценюка створення подібного блоку спростували. Сам Аваков відписав на моє запитання, що відповідні переговори з Яценюком та Разумковим не веде. І навряд чи цей блок «Рая» взагалі можливий. Проте додав, що з екс-спікером бачиться, і він симпатичний політик. Компліменти у відповідь роздає і Разумков. Я зараз можу сказати, що Аваков був сильним міністром і ефективним на своїй посаді. Да, я думаю, що як у кожного були свої прорахунки якісь, але він точно відповідав тим завданням, які стояли перед Міністерством внутрішніх справ. Щодо центристів, да, я думаю, що Україні потрібні центристи. Я центрист. Но я признаю, що є лівий центристи, такі як Разумков, наприклад. И дай бог ему здоровья, очень перспективный человек, и он представляет целый спектр. Да? Есть правые центристы, Гройсман Владимир Борисович, Арсений Петрович, там. Есть Юлия Владимировна, она находится над всем. Як це? Парить? Есть Лешко, он просто есть. Понимаешь?
есть Смешко, есть, наверняка появятся другие люди. Давайте подумаем о том, что все эти умные и разные люди попробували сделати от такий альянс. Після цієї заяви Аваков уточнив, що йшлося про філософію об'єднання різних людей навколо ідеї балансу влади. І він не збирається створювати політичного проєкту з усіма перерахованими. Я не збираюся робити ніякого совмісного політичного проєкту з Дмитрієм Разумковим. Ні я, ні Яценюк. И, тем не менее, хочу пожелать Дмитрию Разумкову удачи во благо Украины, так же, как и Владимиру Гройсману, так же, как и Смешко, Юлии Тимошенко, Ляшко, Кличко и всем остальным, кто готов профессионально действовать во благо Украины. Главная проблема ось такого широкого об'єднання – на всех не вистачить посад. Бо чи не кожного з цих цікавить президентська булава або, принаймні, головні крісла в уряді та парламенті – на всіх не вистачить. Проте можливі окремі союзи. І знову-таки, найбільш ймовірний варіант – союз у наступній раді. Для нього взагалі цікаво не стільки якийсь там політичний проєкт вже зараз. З політичним проєктом він буде визначатися, коли там постане питання про вибори. В цьому широкому спектрі має сформуватися платформа для майбутньої української більшості в парламенті. Аваков не буде, я думаю, очевидно, для всіх, що він не ставить собі за мету там стати депутатом Верховної Ради чи стати міністром, там черговим міністром в уряді Зеленського. Ні в якому разі. Навіть питання провести свою красиву, маленьку, але могутню фракцію не стоїть. Стоїть питання в цьому масштабі, в цьому розумінні, скоріш за все, як сформувати майбутню коаліцію владну, яка здатна буде брати на себе відповідальність за долю країни. Єдине, з ким Аваков не об'єднається, це медведчуківці та інші улюбленці Путіна в Україні. Принаймні, в цьому переконують соратники екс-міністра. А що з Зеленським? Чи може відбутися камбек у цих стосунках? І тут риторика така, що ні, не може. Зеленський не є українським політиком. Він не є політичним діячем. Начало кампании по остановке политического веса и политического пути президента Зеленского. Слухаючи логіку дій Авакова, аналізуючи його заяви, публічні компліменти на адресу Разумкова, можна прийти до логічного висновку. Цілий спектр політиків та олігархів розпочали хрестовий похід проти Зеленського. І навіть знайшли того, хто спробує відібрати залишки електорату президента. Великі залишки. Більше, ніж у кожного з інших топ-політиків. Разумков може грати в справжнього слугу народу. І таким чином зробити тих людей, які зараз розчаровані в Зеленському, оці 50%, зробити їх у своїх відчуттях власних не розчарованими людьми, не тими людьми, які зробили величезну життєву помилку, а зараз у них, як з'являється поле, така російською мовою, отдушина. І вони мають можливість доволі комфортно перейти і сказати, так, слухайте, ось воно, я за такий голосував. Тут залишається єдине питання, а чи зможе Аваков допомогти Разумкову перетворитися на справжнього слугу народу? Усе ж таки, міністр був серед лідерів списку, кому українці найбільше не довіряють. Чи не буде він токсичним для Разумкова, Ахметова та інших за списком?